Життя на Марсі є. Такі результати привезла на Землю місія «Вікінг» ще у 1976-му. Американський безпілотник, що висадився на червоній планеті, провів вуглецевий експеримент. І той двічі дав позитивний результат. Під бурхливі оплески присутніх керівник місії Гілберт Левін заявив, що «Вікінг» виявив життя на Марсі. Та влада США заборонила публічно оголошувати результати. Наступного дня експеримент повторили, і цього разу він буцімто дав негативний результат. А ще за якийсь час місія «Вікінг» змушена була заявити, що припустилася помилки. Потім виявилося, що коли «Вікінг» стартував з землі, ми погано провели обробітку. Обробка йде, значить, там в камерах все робиться. І десь там кілька вірусів залишилися живими і перенесли їх на Марс. І на Марсі, значить, там, ми скажемо так, ми надто підходяща обстановка. Ну і вони щось там заворушилися, пішли, значить. А потім, значить, а ці ж земні апарати їх знайшли. Їх знайшли і приписали, що це марсіани. Яким чином земні віруси пережили подорож у космосі, у НАСА так і не пояснили. Очевидно, тільки там знають усю правду про справжні результати місії «Вікінг» і про те, чи є життя на Марсі. Сонце впадає у сплячку? Чи чекає на нас новий льодовиковий період? Спалахи над нових зірок. Красиве, але смертельно небезпечне видовище. Уже за 10 років Дніпро і Темза будуть вкриті кригою навіть влітку. Усе через зміни на сонці. З такою сенсаційною новиною збиралася виступити на гавайській науковій конференції випускниця Київського університету, а нині британський професор Валентина Жаркова. Проте організатори їй цього зробити не дозволили. Уся справа в тому, що всупереч теорії глобального потепління, вчені пророкують всепланетне похолодання уже через 5-6 років. Ви ці, значить, організатори, значить, симпозіуму прочитали цю доповідь, вони сказали, що ні, ми вам не дозволимо виступати. Все, тому що це страшно буде полякати людей. Люди, які ризикують подивитись на сонце без жодного захисту, побачать лише сліпуче біле коло. Та насправді це оптичний обман, і поверхня зірки вкрита темними плямами. Це холодніші місця, де температура вдвічі або навіть і втричі нижча за температуру решти поверхні Сонця. Температура Сонця від 5 до 6 тисяч градусів на поверхності, да? А в сонячних п'ятнах вона може достигати, скажімо, 2 тисячі або 1,5 тисячі градусів. І тому ці регіони виглядять більш темними. По сравнению з другими регіонами. Ці плями – результат сонячної активності. Викид гігантської кількості зіркової енергії, зародженої глибоко всередині зірки. Це начебто якийсь такий колодязь, глибину сонця, по якому потім, значить, речовина всередині сонця транспортується доверху і викидається в простір. Ці своєрідні сонячні вулкани, на відміну від земних, викидають не магму, а потік енергії. Його ще називають сонячним вітром. Уже за кілька хвилин він досягає поверхні землі. Іноді сонячний вітер буває убивчим. Сонячний вітер може бути нам опасен, допустим, при вибросі огромного кількості енергії протуберанцями. Да? Вот, допустим, вибросен колосальніший, невиданий доселі протуберанець, направлений на землю. Который вполне возможно может смести всю жизнь Земле к нулю. Востаннє вчені зафіксували гігантські спалахи на Сонці у грудні 2016-го. Тоді буря викликала збої в роботі супутників та електрообладнання на планеті. Фізично відчули вплив цього урагану і самі мешканці Землі. Стрибки тиску гіпертоніків, головний біль, млявість та незрозуміла з першого погляду втома і вразливість. Так, це все вплив отієї гігантської темної плями. Ця речовина летить прямо до Землі. І потім там вже починаються не зовсім приємні речі. Та водночас сонячний вітер обігріває нашу планету. Але у березні 2017-го плями зникли. На цьому знімку Сонця немає жодної плями. Світило залишалося без плям упродовж 32 днів.
Про що це свідчить? Про зміну сонячної активності, так званий мінімум. І такі періоди, де сонце как бы затихає, де пропадають даже пятна на ньому, да, ведуть к ледниковым периодам, малым ледниковым периодам. То есть сейчас все ожидают маленько, что вполне возможно, что будет какой-то смена климата. Именно как раз из-за Солнца. Может произойти все, что угодно. И еще мы же не знаем всей эволюции Солнца. Тепер Валентина Жаркова та група британських учених пророкують новий мінімум і нове похолодання, але в рази сильніше. Влітку замерзне Дніпро, влітку замерзне Темза, там ріка Москва і все таке щось буде. Ну і це буде зовсім скоро. Це буде зовсім скоро. 30-го року, скажімо так.